Щодоби на пункт зв'язку служби 101 надходять повідомлення про надання екстреної допомоги. Учора о півночі сталася аварійна ситуація з електрозабезпечення обласного перинатального центру. Працівники медзакладу негайно викликали рятувальників, оскільки в реанімаційному відділенні перебували 11 новонароджених дітей. На місце виклику одразу прибула чергова варта співробітників аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За допомогою автономного електрогенератора вони налагодили безперебійну роботу 5 медапаратів життєдіяльності новонароджених. О 23 годині 55 хвилин на пункт зв'язку частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення поступило повідомлення про знеструмлення будівлі перинатального центру міста Івано-Франківська. Прибувши до місця виклику групою рятувальних робіт, було подано електроживлення за допомогою електрогенератора та забезпечено будівлю електроенергією.